закінчилась перша номінація фортепіано. Між номінаціями вас буде вітати переможець обласного конкурсу «Провесі» Ромащенко Роман разом з концертмейстером Валентиною Чернецькою. Тож давайте поаплодуємо і третє місце на всеукраїнському конкурсі. «Провесі» на всеукраїнському конкурсі. А журі буде підводити свої підсумки. Це Науменко Олександра Євгенівна, Пшебивська Людмила Васильівна і Шерех Василь Леонідович. Будь ласка. Концертмейстер Кашталян Лариса Григорівна. Моцарт, сонатіна. Дитячий концерт. Лариса Григорівна, «Чотири утёнка». Thank you.
Щасливіше встає. Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість,
і тільки добро. Дякуємо вам за ваші теплі посмішки та аплодисменти. І до нових зустрічей!